Єнот, до бою! Курсанти проходили смугу перешкод для того, аби сформувати свою стресостійкість, аби в подальшому могли виконувати завдання за призначенням в будь-яких умовах обстановки, і це не було для них новим викликом. Обстановка максимально намагалася наблизитись до реальних бойових умов, для того, аби кожен на собі відчув цей страх, цю небезпеку. Які відчуття після того, як пройшли смугу перешкод? Ой, дуже такі і радісно, бо я пройшла, мене це тіше, що я не здалася. От, це, що мене підтримують, мене багато підтримували друзів, так само сержантів, всі підтримують. Майори так само мене дуже підтримували в цьому. З хлопцями я нормально спілкую, вони мене так само підтримують. Вони бачать, що мені важко, чи бронежилет несу, чи ще щось, не стараються мені допомогти хоч чимось. Але я знаю, що якщо я буду все так їм все віддавати, чи бронежилет, чи вони. Я знаю, що це не варто робити, бо потім буде важко. Я сам з-під Херсону. Да, я був в окупації. Ще зараз відчуся пару років. Тоді, якщо не закінчиться повномасштабно, вже як вийду вже з коледжу, в сержантському складі, вже можу піти на фронт. Ви бачили, як себе поводять росіяни, Так. називають себе військовими. Як ви вважаєте? Це не військові. Вони людей деяких катували, забирали в них все. У нас стояв гарнізон з Криму, хлопці були, то до нас ще ставлення було більш-менш. Але я розумію, що якщо був би наказ, то до нас не було б гарного відношення. Як це жити в окупації? Жахливо. Немає ні ліків, ні хліба, нічого такого немає. Зв'язку немає, інтернету немає, світла немає. Просто повернення в кам'яний вік і ціни, навіть якщо щось є, то ціни в 3-4 рази більші, ніж раніше. Є люди, які, скажімо так, їхня домівка, де вони народилися, залишилася вже на окупованій території. І вони хочуть для того, щоб повернутися назад додому свого, відбудувати свої будівлі, щоб батьки, мати з батьком приїхали назад в свій же будинок і вернулося життя, яке було раніше. З окупованої частини Херсонщини мотивувало мене те, що в перший день війни за моє село йшли бої, і я з другом дивився, як наші самоліти били ворожу техніку, колони, і потім, як ці самоліти збивали. І потім я сидів вдома в той же самий вечір, дав собі обіцянку, що я, якщо попаду на вільну Україну, то піду в армію. Чесно кажучи, дуже мрію саме свій район звільняти. Якщо навіть буде така можливість в свою ж домівку. А взагалі, я думаю, що мрія майже кожного військовослужбовця – це зайти в Крим і отак от просто спокійно собі зайти в море і ні про що не думати більше.
звісно, що я можу всі захищати свою батьківщину, це мене дуже радує. Що батьки не скажуть, типу, що ти мені спозорила чи ще щось, не будуть зі мною пишати, це найкраще, що в мене такі почуття. Я вас вітаю, ви пройшли смугу МПЗ! Коледж! Сила! З кожним роком кількість бажаючих дівчат вступити в ряди і стати військовими, в частності на бойові спеціальності, піхотинець, артилерист, збільшується. Дівчата хочуть відігравати більшу роль в захисті своєї країни, своєї родини, своєї держави і так далі. Ми зараз з вами знаходимося в ворожому бліндажі окопі в опорному пункті, де знаходиться противник. Особовий склад діяв на машині, після цього спішився, розгорнувся в лінії за участі бойових двійок-трійок, так звану маневрену групу і вогневу групу, і вже на полі бою здійснили переміщення. Максимально близько до переднього краю. Також по ним працював скид, ворожий скид, який кидав на них гранати, особовий склад діяв. Після цього вони підійшли сюди і почали заходити в окоп для того, щоб дійснити закоп. Тобто вибиралося місце попередньо по легенді, звідки заходив особовий склад, і особовий склад заходив, для прикладу, як я зараз два тренується, заходив через край і здійснював зачистку окопу всередині. Тобто оглядалася кожна ячейка, кожна лисяча норка, яку, скажімо так, більшості дає, всі говорять про лисячу нору. Це норка, яка може бути маленька, заставлена чи звичайним, навіть тим самим сміттям, накидана якоюсь накидкою, заставлена любою кришкою від боєприпасів. І там знаходиться особовий склад. Може бути не один військовослужбовець в тій норці, а 2-3 військовослужбовці. От ви бачите військовослужбовець, який стоїть на позиції за командою спостерігача, який буде бачити, що знаходиться над ним скид. Для захисту є сітка рабіта і замаскована. Дається команда в укриття, і військовослужбовець ховається в так звану лисячу нору, яку ви бачите зараз перед собою. В укриття! І закривається собою. Що є певний захист, наприклад, кришки, він закриває собою цю кришку для того, щоб знаходитися повністю в укритті. Так само виклик, який зараз є під час війни з Російською Федерацією, застосовуються для навчання скиди, прольот FPV-дронів, мавіка, для того, щоб на слух особовий склад більш, скажімо так, був готовий психологічно, що над ним щось летить, може бути скид. Тобто не дивляться не тільки під ноги, коли пересуваються по окопу чи по полю бою, а й ще й дивляться вверх, щоб бачити, що робиться поверху. Програма базової загальновійськової підготовки цього року, вона базована на програмі базової загальновійськової підготовки мобілізованих. Зміни відбулися в тому сенсі, що врахований досвід війни з Російською Федерацією, а саме застосування безпілотних літальних апаратів, штурм окопів, психологічна полоса. Сьогодні ви бачили застосовані VR-окуляри, в яких курсанти-вступники бачили перший бій, і це їм дає інформацію, що їх чекає. Те, як відбувається бій, як треба вести себе під час цього бію, евакуацію тяжко пораненого, так і психологічний стан цих самих поранених. І свій теж психологічний стан. Та я навіть не знаю, як це об'яснити. Ну, жорстко, коротше. Трішки було так некомфортно, коли там, ну... Коли були поранення? Були поранення, так. Це було дуже некомфортно, це смотреть. Так як сьогодні тренувалися курсанти, так тренуються і мобілізовані. Так тренуються і мобілізовані, які після цього отримують ВОЗ «Стрілець» і йдуть вже в піхотні бригади. Наші курсанти продовжують навчання і, відповідно, їхній багаж знань розширюється, і даний аспект
схожості цих двох програм БЗВП мобілізованих і курсантів дає змогу нам наблизити підготовку більше до вимог сьогодення, які нам потрібні. На сьогодення на полі бою, так? Сьогодення на полі бою, так.